що він опорник, він все ж таки бразилець. І тому Каземіро ось так м'яко, технічно перекидає голкіпера і завершує цю атаку Манчестер Юнайтед. Удар на кубок Бан. Ох ти! Каземіро! Не просто він так смотрел! Как... Таке рефері навряд чи буде докомпенсовувати дуже багато. Sirve Cross buscando el salto de Ramos, pelota suelta dentro del área. La pelota Modric, Casemiro se puede animar, le pega Casemiro. Casemiro, удар здалеку, гол! Який же він зараз знайшов варіант поживільний, а? Сінько в кут спрямовує м'яч, неймовірно просто, ну, забив один, вже красиво було, справді ж красиво. А ось тут, ну, чому б не пробити? Ігор Кирилов, 36 минут до партії,